Вилучили наркотики, знову вкрали кабель у Укртелекому, новий автобус потрапив в аварію. Про це далі коротко. У Запоріжжі 50-річна жінка зберігала наркотики. У Комунарському районі правоохоронці провели обшук в оселі місцевої мешканки 69-го року народження. В її квартирі було вилучено наркотичну речовину метадон, гроші, телефони та електронні ваги. Чергове викрадення кабелю. Вночі патрульним надійшов виклик про те, що на вулиці Фортечна невідомий краде кабель та носить його до автомобілю. Прибувши на місце, правоохоронці виявили чоловіка, що різав дроти секатором. На запитання, що він робить, останній почав плутатися та нервувати. На місце інспектори викликали представників Укртелекому та слідчу групу, яка вилучила приблизно 206 метрів кабелю. Перший млин комом. Автобус номер 29, який сьогодні вперше вийшов на рейс, потрапив у ДТП, повідомляє патрульна поліція. Аварія сталася у південному мікрорайоні. Автобус МАЗ під керуванням 48-річного водія в'їхав у стовп та розбив скло. Постраждалих немає.